Ви подивилися проект «Твоє право». А зараз лайв-студія продовжується темою, яка є найбільш обговорюваною сьогодні. Державний бюджет 2019. До нас завітала Марія Рябко, заступниця директора Центру економічної стратегії. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, говоримо про державний бюджет на наступний рік. Сьогодні депутати ВР приступили до його розгляду. Ви як його оцінюєте? Ну, те, що подав Мінфін, а воно для передвиборчого року надзвичайно консервативно. І це добре. Тому що агресивний бюджет, в якому роздувалися б видатки і доходи, він, на жаль, не відповідає спроможності нашої країни його виконати. Ми наступного року маємо погасити дуже велику суму боргів. Тому те, що Мінфін підійшов до бюджету консервативно, це є дуже великий позитив. Однак я знаю, що на комітеті ряд народних депутатів висували вимоги збільшити видатки, а ну насправді час від часу до зовсім непритомних розмірів. Угу. Тобто проект бюджету амбіційним не можна назвати. Він такий згармонізований. Він гармонійний, він спокійний, він консервативний. А зростання доходів та видатків бюджету відповідає. Є прогнозу зростання ВВП та інфляції, і більше того, ці прогнози зростання ВВП та інфляції, вони також досить реалістичні. Тобто немає завищених очікувань, немає роздуття, а все в рамках ніби так, що його складали для того, щоб показати Міжнародному валютному фонду, і він зміг би його без критики прийняти нормально сприйняти. Дійсно, прем'єр-міністр Володимир Гройсман вважає, що проект бюджету є максимально збалансованим. Послухаємо. Я не є фахівцем давати порожні, пусті обіцянки. Наша команда підготувала реалістичний бюджет, який є абсолютно відповідальним, який забезпечить і стабільність, забезпечить 7,4% інфляцію. Не більше цього, не так, як це було в минулі періоди. Забезпечить абсолютно зрозуміле зростання економіки. Це буде означати, що при цьому бюджеті ситуація в країні буде стабільна, промисловість і виробництво буде зростати. І я глибоко переконую в тому, що будуть зростати в тому числі середні заробітні плати для українців. Тож, у проєкті бюджету закладено зростання ВВП на рівні 3% планується і інфляція не вище 7,4%. Це нормальні показники? Якщо не буде зовнішніх шоків, якщо ми втримаємося у програмі МВФ, це нормальні показники. Але слід розуміти, що зовнішня економіка, вона диктує дуже великі ризики для нас цього року. Нам потрібно буде погасити, Україні потрібно буде погасити декілька мільярдів, там, 4-3 мільярди валютних боргів. І це дуже висока сума, це дуже велика цифра для нас. Нещодавно Туреччина вийшла на ринки запозичення, і їй вдалося залучити кошти лише під 7,5% річних. Це дуже високо. Україна може розраховувати, відповідно, якщо орієнтуватися на Туреччину, на ставку десь біля 9%. Це для нас дуже багато. Тому нам надзвичайно необхідно збереження програми з Міжнародним валютним фондом і кошти, які надійдуть в рамках цієї програми, також від інших донорів, які є прив'язаними до МВФ, це і Європейський Союз, і Світовий банк, і інші. Якщо цього не станеться, ми можемо побачити, що і інфляція, і економічне зростання, вони можуть бути гіршими за прогнози. Про пріоритети бюджету, чи не є перекосів, і які сфери, на вашу думку, дійсно потребують найбільшого фінансування? Ну, в бюджеті кілька речей, які ми вважаємо ризиками. Перший ризик – це не до надходження коштів від приватизації. Є така зачарована цифра 17 мільярдів. Минулого року її не закладали, але 2 роки тому закладали цю цифру з року на рік. І зараз знову ми бачимо в проєкті бюджету 17 мільярдів гривень надходжень від приватизації, якими планується профінансувати дефіцит. Якщо держава
державне майно продано не буде, цей дефіцит залишиться непрофінансованим. 17 мільярдів – це також багато. Крім того, ми побачили, що в проєкті бюджету сума субсидій, житлово-комунальних субсидій для домогосподарств, вона знижена навіть у порівнянні із попереднім роком. А якщо розраховувати на зростання цін на газ, то, відповідно, ця сума має бути збільшена. Це також ризик, це також потрібне нам нове боргове фінансування. І ще один момент, який хотілося би зазначити, це збільшення видатків на апарат Міністерства внутрішніх справ. Це збільшення видатків не дуже для нас зрозуміле, воно не відповідає зростанню ВВП, зростанню інфляції. І про програму реформування апарату нам також поки що невідомо. Таким чином, з якою метою збільшуються ці видатки, це велике питання. Водночас недофінансування у порівнянні з європейськими країнами залишається медицина і шкільна освіта. Хоча на шкільну освіту цього року виділяють більше грошей. І це дуже великий позитив, бо завершення освітньої реформи Україні дуже потрібно. І на фінансування культури, те, що мене привабило, передбачено без малого 5,5 мільярдів гривень. Це велика сума, суттєва. І ще 1 мільярд з них на виробництво нових українських кінострічок. Дійсно задумалися, що не політикою, не економікою єдиною, і на культуру теж потрібні гроші? А якщо я зараз вірно пам'ятаю цифри, збільшення фінансування культури, воно якраз в рамках оцього інфляційного зростання. Тобто якогось стрибка тут не відбулося. Більше того, існують питання із фінансуванням суспільного мовника, суспільного телебачення України, яке має бути профінансовано державним коштом, коштом платників податків. І зараз у них виникли проблеми з цим фінансуванням. Слід розуміти, насправді, що не саме фінансування культури, да, як таке, може спричинити якийсь рух в вірному напрямку, а скоріше такий перегляд функцій культури. А навіщо ми її фінансуємо, що ми хочемо отримати, а як має бути культура реформована. Я зараз наведу вам приклад. Мистецький арсенал – це великий київський виставковий центр, який на місці заводу «Арсенал» було побудовано, реконструйовано і так далі. Там проходять дуже великі, дуже значні міжнародні виставки і проекти. Так от, недореформована сфера культури, вона для них означає, що вони, наприклад, не можуть своїм коштом застрахувати картини, які привезли. Тобто це навіть не тому, що держава не дає на це гроші, а тому, що просто в постанові не розписано, що такий вид видатків може бути здійснений. У них є також великі борги, які вони мали би гасити, але у той самий час вони мають віддавати 75% своїх прибутків як дивіденди державі, як інші державні підприємства. Таким чином, сфера культури, вона потребує не тільки і не стільки більше грошей, скільки просто перегляду функцій. Що ми хочемо отримати? І що для того треба робити? Такий більш розумний підхід має бути. І прем'єр-міністр згадав про, звісно, зростання мінімальної зарплати. І у мене такі дані, що на початок року вона має зрости до 4175 гривень. Ну, чи реально це? Знову ж таки, ця цифра, в принципі, відповідає зростанню реального ВВП, зростанню цін. А таким чином, якогось чогось космічного в цій цифрі немає. Вона досить реалістична, воно не має сильно зашкодити економіці, як були побоювання щодо підняття мінімальної зарплати минулого разу, коли вона стрибнула удвічі. Це для підприємств виявилося тягарем. Зараз такого не буде. Середня зарплата планується у 19-му і прогнозується на рівні близько 10 тисяч гривень. Це також, в принципі, більш-менш реалістично. Про пріоритети бюджету ще послухаємо думку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. В цьому бюджеті абсолютно повністю зберігли всі пріоритети, в тому числі, які ми реалізуємо в 2018 році. Це і фінансування Збройних сил безпеки і оборони, це питання будівництва, реконструкції, модернізації українських доріг, це питання фінансування і впровадження необхідних змін в освіті.
в охороні здоров'я. Ми зберігаємо позицію по децентралізації, навіть більше її розвиваємо. Ми підтримуємо об'єднані територіальні громади. Я можу сьогодні назвати ще десятки конкретних чітких пріоритетів, які закладені в цей бюджет. Окремо треба сказати, що ми будемо інвестувати зусилля в розростання національної економіки і промисловості. Ми залишаємо підтримку, в тому числі, агропромислового комплексу. І мова йде в тому числі про підтримку особистих домогосподарств, які беруть величезну участь в формуванні агропромислового комплексу України. Тобто, фактично, це бюджет розбудови країни. Ну, такі оптимістичні назви, бюджет розбудови країни. Хоча розбудова країни, здається, Леонід Кравчук в 90-х роках ввів цей термін. Ну, чи наскільки сучасно використовувати такі терміни? Ну, терміни можна використовувати які завгодно. Да, ми вже звикли, спочатку була перебудова, потім була розбудова, лібералізація, таке інше. Головне, щоб рухались у вірному напрямку. На папері, а не на папері, не на словах, а в реальності. Щодо пріоритетів, знову ж таки, я хочу наголосити, що мені не зрозуміло, як в ці пріоритети вписується підвищення фінансування апарату МВС. Абсолютно не зрозуміло. Це не є дороги. А у той же самий час, як, наприклад, теплі кредити, енергоефективність, яка мала би бути пріоритетом, особливо зважаючи на те, що ми маємо знизити залежність від Росії по газу, а на ці теплі кредити коштів виділяються не так багато. І насправді це те, куди пріоритетно мало би гроші бути спрямовані. Але, на жаль, цього не відбувається. Тим паче не перший рік ми не перший рік про це, не перший рік ми про це говоримо. Не перший рік та сама проблема, що кошти на теплі кредити завершуються, там закінчуються десь у квітні. Да? Але не перший рік це стається і нічого з цим не робиться. На якому рівні у бюджеті закладений долар? Там, здається, навіть оптимістичніше, ніж на цей рік, так? Ну, ви знаєте, насправді я не дуже дивлюся на бюджетні прогнози курсу долара. А я поясню чому. Тому що дуже важко в умовах такої серйозної зовнішньої волатильності і гнучкого курсу утворення, до якого ми прийшли, дуже важко спрогнозувати, яким же він буде. І в бюджеті насправді ще не попадали по прогнозу, по реальному прогнозу курсу долара. Що в самому бюджеті залежить від курсу, так це надходження від ПДВ з імпортних товарів. А оце якби важливо, що його закладають за закладеним в бюджет курсом, і відповідно потім ці надходження будуть або виконані, або не виконані. Але, в принципі, десь біля 30 гривень за долар, то є більш-менш реальний курс, знову ж таки, за умови продовження співпраці з фондом, з Міжнародним валютним фондом. Якщо її не буде, а ризики колосальні. Згадували сьогодні про підвищення цін на газ. Чи закладено це у бюджеті на наступний рік? Поки що ні. Поки не буде постанови про підвищення цін на газ, а в бюджет це закласти просто технічно, юридично не можна. Точно так же, як не можна, наприклад, закласти податок на виведений капітал, да, про який стільки говорили. Поки його не проголосують, поки не буде рішення, а закладати це в бюджет неможливо. Але Міністерство фінансів має відповідні розрахунки. Тобто, я думаю, що внести зміни за умови голосування чи за умови прийняття рішення про підвищення цін на газ буде нескладно. І ще є час, в принципі. І одне з нововведень – обласні ради зможуть здійснювати зовнішні запозичення. Це дійсно добрий показник, так? Дивлячись, насправді, що з цього вийде. Тому що місцеві, локальні адміністрації, міста вже мають не дуже гарний, зокрема Київ і Одеса, вони мають не дуже гарний досвід власних запозичень. Одеса неодноразово дефолтувала по своїх боргах. Це було на внутрішньому ринку. Що буде на зовнішньому ринку, чи зможе вона з такою кредитною історією, да, негативною, яку вона має вийти кудись на зовнішні ринки, те саме стосується Києва. Це велике питання. І знову ж таки, скільки коштуватиме цей борг у відсотках, це теж дуже велике питання. Державний бюджет, ми зараз платимо, да, можна навіть так сказати, десятину за кредитами. Тобто 10% витрат державного бюджету у нас ідуть лише на погашення відсотків.
Це дуже-дуже багато, це більше, ніж на медицину, більше, ніж на освіту, більше, ніж на всіх українських школярів і студентів. Дуже не хочеться, щоб локальні адміністрації втрапляли в подібні боргові пастки. Тобто, з одного боку, добре, але є і важливо, ризики. Важливо, щоб, якщо адміністрації скористаються цим правом, щоб воно було використано розумно. Тобто, щоб ці кошти були спрямовані не на проїдання, а на реальний економічний розвиток. Більше того, важливо, щоб локальні адміністрації розуміли, з яких коштів ці кредити вони потім повертатимуть років через 5, да, там, наскільки вони їх візьмуть. Сьогодні розпочалося слухання у залі Верховної Ради проєкту державного бюджету. Як ви вважаєте, воно вже, я подивилася, воно досить дискусійне, активне, жваве, багато критики. Чи встигнуть по регламенту перше читання має пройти до 20 жовтня, тобто до буквально один день-два, а друге до 20 листопада? Чи дійдуть згоди депутати? Думаю, що на перше читання дійдуть. А на друге дуже залежатиме від кон'юнктури. Як зараз це насправді дуже важко прогнозувати, тому що з тим самим податком на виведений капітал, наприклад, існує така дуже серйозна боротьба протистояння багатьох інтересів. Наприклад, Петро Порошенко, він пообіцяв бізнесу, що цей податок буде впроваджений, а він подав сам цей законопроект як невідкладний, знаючи, да, що є там активісти, є бізнес, який хоче, щоб податок на прибуток був скасований. Це нібито був популярний крок, який сприяв би тому, що його політична репутація покращиться. Але у той самий час МВФ та уряд, Міністерство фінансів, вони порахували, що якщо скасувати податок на прибуток, то державна скарбниця недорахується власне кількох десятків мільярдів гривень. І звідки їх брати, де шукати компенсатори, Мінфін наразі не розуміє. Таким чином, це стало одним з основних таких каменів спотикання із програмою МВФ у тому числі. Це є питання бюджетне. Да. Інше бюджетне питання – ціни на газ. Вони також 18 жовтня мала би бути випущена постанова, відповідно, її поки що немає, перенесли цей строк. Це також дуже важливе питання, що саме закладатиметься в бюджет, як ітимуть перемовини. То я думаю, що перше читання можна очікувати голосування, але як буде з другим читанням, поки що важко прогнозувати. Дякую вам велике за те, що знайшли час, прийшли до нас в студію. За змістовну розмову теж дякую. Марія Рябко, заступниця директора Центру економічної стратегії, була гостею нашої студії сьогодні. Говорили про проєкт державного бюджету на наступний рік. Сьогодні о 18.30 не прогавте головне ток-шоу «Півдня України» «Прожектор». Старт опалювального сезону. Чи вистачить газу для всіх? І що буде з тарифами для населення? Про це не тільки. В цій студії разом з експертами.